Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Сильний снігопад та ожеледиці як негода вплинула на роботу громадського транспорту Дніпра. Сьогодні будемо говорити разом з нашим спікером. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іван Васючков. Пане Іван, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, як кінець минулого тижня, він видався досить важким для автомобілістів, для водіїв і пасажирів громадського транспорту. Як сильний снігопад та ожеледиця вплинули на роботу, власне, громадського транспорту? Добрий день. У п'ятницю, коли почалась негода, дійсно були перебої по роботі електротранспорту. Наледь на контактному дроті не дозволяє трамваям, тролейбусам проїжджати. Але, користуючись досвідом минулих років, вже у нас винайдена технологія, завдяки якій ми можемо рухатись далі, це так звані графітово-металові вставки на токоприймачі. Тобто близько півгодини, може хвилин 40, відбувалася масова заміна на електротранспорті цих вставок, та електротранспорт зміг рухатись далі. Графік чи є ще? Графіки відставання від інтервалів складали близько 20-25 хвилин по багатьом маршрутам, але ближче к вечірній годині пік вже ці графіки були вирівняні та електротранспорт працював у штатному режимі. Що стосується автобусного транспорту, то у п'ятницю ввечері ми бачили, що були дуже великі затори центральною частиною міста. Більш за все це було визвано дорожньо-транспортними пригодами, що відбувалися на вулицях. Через це громадський транспорт, автобусний в тому числі та тролейбусний, він рухався також з дуже повільною технічною швидкістю, та відставання від інтервалів та графіків було більш суттєво, близько 10-15%. Загалом за вихідні дні робота була в штатному режимі, тобто ніяких проблем не було, але сьогодні зранку пасажири трьох маршрутів могли відчути, скажімо так, складнощі з транспортом. Це маршрути 62, 88 та 59. По інших маршрутах весь транспортний склад, рухомий склад був виїхав на маршрути, та сьогоднішній виїзд складає близько 1020 транспортних засобів. Для порівняння минулої п'ятниці це було 970. Тобто сьогодні на 5% транспорту автобусного вийшло більше. А які причини, от ви назвали маршрути, на яких пасажири, можливо, відчули якісь складності? Які причини того, що ці складності? Техніка. Тобто сьогодні зранку близько 7 автобусів на одному з автопідприємств вийшло з ладу через великий мороз. Тобто було перемерзання пневматичної системи, це система, яка відчиняє двері. Три машини зранку виявилось такі, що не справні та не змогли вийти на маршрути. Чотири автобуси вийшли з маршруту, з рейсів на першому та або другому колі. Тобто, коли водій побачив, що є проблеми з відкриттям або закриттям дверей. Сьогодні до вечора всі ці несправності вони будуть їх відремонтують, та на вечірню годину пік вже в повному складі ці маршрути будуть працювати. На сторінці департаменту транспорту у Фейсбуці була опублікована інформація, що бригади енергогосподарства КП «Дніпровський електротранспорт» допомагають водіям тролейбусів подолати обмерзання. Яким чином це обмерзання долали і наскільки успішно? Контактний дріт та токоприймачі, вони мають щільно друг до друга притулятися для того, щоб електричний струм він подавався на двигун. Якщо є наледь, а ми бачили у п'ятницю в першій половині дня, що був ледяний дощ та дуже велика наледь була на контактному дроті, то проходить іскра, і це дуже небезпечно. На ділянках, де був дуже великий слой наледі, приїжджала енергослужба та аварійні бригади, які фізично, по суті, обеструмлювали ці ділянки та збивали цю наледь фізичною силою. Якщо наледь була не дуже велика, то ці графітово-металеві вставки на токоприймачі, вони допомагають зчищати цю наледь. Але треба розуміти, що заздалегідь неможливо їх ставити, тому що вони в тому числі через них є дуже великий знос контактного дроту. Взагалі загальний пасажиропотік у ці дні був менший, або ж навпаки, через те, що транспорт ходив рідко, пасажирів в ньому ставало більше? Транспорт не ходив рідко, він ходив так, як звичайно, тому що додатково на вечірні години пік було випущено додаткові автобуси на багатьох маршрутах, але пасажиропотік зріс через те, що багато людей відмовились від своїх приватних автівок та пересіли на громадський транспорт. Саме тому ми збільшили також додатково і сьогодні випуск транспортних засобів на більшість основних
основних маршрутів міста. І розраховуємо на те, що всі влізуть, всі зможуть доїхати до сьогодні вечором додому, зранку на роботу. А можливо, ви можете назвати якісь дії, які дозволили мінімізувати виникнення саме заторів на автошляхах? По-перше, це превентивні дії, які зробили наші комунальні служби, тобто посипання доріг та чистка їх від снігу. Скажіть, на різних інформ-майданчиках з'являються все частіше там новини про те, що певний трамвай зійшов із рейок, трамвай певного маршруту. Що на це впливає і чи збільшилась кількість таких випадків через погодні умови? Так, саме через погодні умови така кількість і збільшилась. Тобто це фізичний процес, коли шпала розбухає через підвищену вологість, що тривала у нас більше 2 тижнів. Через це це призводить до розширення саме рельс. Тобто там, де має бути стик в стик рельса, вона через розширення розходиться та рветься той шов, який наварюється для того, щоб трамвай проходив ділянку. Саме такі фізичні процеси вони викликають збільшення кількості сходів. Тобто це проблема не тільки в Дніпрі, це проблема по всій країні через те, що дуже рясно і дуже довгий тривалий час йшли дощі. А зараз вода замерзла, тобто пройшов процес навпаки не розширення, а звуження. І через це також ми очікували, що можуть бути сходи, але, на щастя, за останні 3 дні сходів трамваю не було. А якось, можливо, цю проблему можна вирішити, щоб у майбутньому уникнути таких подальших? Ця проблема вирішується виключно заміною всієї шпали у місті Дніпро, але ми зараз маємо з 170 кілометрів трамвайної колії, близько 140 використовується дерев'яна шпала, тобто це технології, які використовувалися там до початку 90-х років. З останні роки, коли ми робимо капітальні ремонти, ми використовуємо або полімерну, або бетонну. Залізобетонну шпалу, а вони до цього, таких процесів в них не відбувається. Тобто вони більш устойчиві до природних катаклізмів або погодних умов. Дякую за відповідь. Скажіть, яким чином взагалі затверджується порядок інформування учасників дорожнього руху про стан аварійності на дорогах, покриття, погодні та інші умови дорожнього руху? Заздалегідь наші служби ДСНС, вони надсувають листи до всіх департаментів та управлінь, та їх оприлюднюють у засобах масової інформації про те, що на місто або на регіон надходить якийсь циклон і до яких наслідків це може призвести. Дуже тішить, що багато людей, бачачи ці оприлюднені дані, вони бросають свої приватні автівки вдома. І ще більш тішить, що в нас зменшилась кількість випадків, коли люди залишають на узбіччі свої машини, що дуже складні роботу нашої снігоочисної та посипальної техніки. Тобто ми бачимо, що є такі суспільні, люди більш становляться соціально відповідальними. Так, так, відповідальні, дякую, так. Скажіть, а взагалі на аварійність серед громадського транспорту погодні умови якось вплинули, чи були, можливо, якісь випадки за ці 3 дні? На щастя, за участю громадського транспорту у нас за останні 1,5 тижні дорожньо-транспортних пригод майже не відбувалося, а ті, що відбувалося, вони ніяк не пов'язані з дорожніми погодними умовами. Графік якихось маршрутів було суттєво змінено, і ви вже там говорили про те, що на сьогоднішній момент все нормалізувалося, і тим не менше, чи були якісь зміни за ці 3 дні, і які вони на сьогоднішній день, чи все вже повернулося на свої місця? Для того, щоб графік не змінювався в більшу сторону, тобто для того, щоб не збільшувалися інтервали руху, для цього саме ми і додавали кількість рухомого складу на маршрути. Але треба розуміти, що і зменшення не відбулося через те, що є затори по деяких місцях дорожньо-транспортні пригоди, і саме через це навіть додатковий рухомий склад він не призвів до зменшення інтервалів, але призвів до того, що вони були стабілізовані, тобто не збільшувалися. Ви вже говорили про те, що виникли проблеми через обмерзання контактного дроту на тролейбусах. А скажіть, у яких це було найбільше місцях нашого міста розповсюджено? Це було там на набережних, на мостових проходах або там у інших от місцях? Так, саме на набережних та на мостах, там де більше вітру, набагато більше вітру, це й призводить до обмерзання контактного дроту. Тобто, коли вода попадає на контактний дріт, вона майже миттєво замерзає. І хоча ми застосовували
нульові пробіги, тобто коли вночі всю ніч в нас курсували і трамваї, і тролейбуси всіма маршрутами, всіма ділянками, але до цього, на жаль, це не допомогло, тому що дуже такі несприятливі погодні умови були. Скажіть, взагалі, якщо підсумувати, от ми з вами зустрічалися нещодавно, якщо підсумувати роботу департаменту транспорту та транспорту інфраструктури Дніпровської міськради за останні дні, тижні, що змінилося, що нового і що планується на майбутнє? Ну, алгоритми, які ми використовуємо зараз, вони в нас вже напрацьовані протягом останніх декількох років, тобто вони майже незмінні, коли насувається якийсь антициклон або циклон, що призводить до перепадів температури і до обмерзання контактного дроту. Майже всі проблеми ми розуміємо та можемо їх побороти, але треба розуміти, що такі пригодні умови, вони викликають дуже великі складнощі по всіх країнах, по всіх містах, тобто ми можемо бачити ролики там в Ютубах, в Інстаграмах про те, як працює громадський транспорт і в інших країнах, і бачимо, що такі погодні умови, вони впливають дуже суттєво і всюди, тобто немає якоїсь такої таблетки, що допоможе взагалі цю проблему вирішити. Але оцінку, я так думаю, що нам краще дадуть наші місця. Дякую вам. І не стосуючись теми нашої прес-конференції, але не можемо про це не згадати, сьогодні вранці з'явилася інформація, що перекриють частину проспекту Яворницького. Чому і як рухатиметься громадський транспорт у зв'язку з цим? Нас, як сподіваюся, всім відомо, проводиться будівництво нашого метрополітену. Рух буде в об'їзд так само, як він відбувається при попередніх перекриттях. Тобто, я сподіваюся, що вже всі звикли, як їхати треба. Це буде протягом декількох годин. Тому дуже суттєвих складнощів це не буде. У міжпікову годину ми прорахували відповідно до наших камер відеоспостереження, коли найменший трафік на цій ділянці. І саме в цей час ми перекриваємо дорогу. Дякую вам за відповіді. Сьогодні говорили разом зі спеціалістом департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради Іваном Васючковим про сильний снігопад та ожеледицю, як вони вплинули на роботу громадського транспорту Дніпра. Сподіваюсь, усю інформацію ви почули необхідну. Будемо сподіватися, що у подальшому у нас таких проблем не буде. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.